Привіт, Андрій! Привіт, Діана! І всім привіт, хто нас дивиться, ви на каналі «Коктейльні хроніки». Для мене вже дуже загадковий цей набір. Якийсь білий порошок, джин і ігристе вино. Шампанське. Брют. Сьогодні ми готуємо класичний коктейль під назвою French 75. Він входить в список класичних коктейлів IBA як сучасна класика. Був придуманий приблизно в 1915 році. Ого! Так, старенький. Сучасна класика, 1915 рік. Так. Названа в честь гармати французької 75-міліметрової. Вона така з колесами була, зараз тут буде фотографія, побачите. Ось на честь її назвали. Яка використовувалась у часи Першої світової. І останнім часом цей коктейль готується у, як бачите, фліте. Але раніше продавався у шале і мав інший склад. І він складався з джину, яблучного бренді, гренадіну та яблучного соку. Ось. Ну, ми приготуємо цю версію, але зараз готуємо саме за версією IBA. І ще, і у тої гармати 75-мілітрової була дуже велика віддача. І кажуть, що цей коктейль прямо віддає тобі так, як ця гармата. Вау! Так, поєднання джина з ігристим, мені здається, буде міцним. Ой, я навіть не знаю, до чого мені готуватися. Сам не знаю навіть, до чого готуватися, тому що реально потужний коктейль. Mm-hmm. Раніше вміли пити. 100%. Що ж, переходимо до готування. І додаємо літу наш шейкер. Білий порошок, за який питала Діана, це цукрова пудра. Так. Все так просто. Все так просто. І додаємо півтори ложки цукрової пудри. Далі додаємо лимонний фреш. Щось фреше мене хочуть вбити останнім часом. Бо ти не натиснеш. Далі додаємо джин. Все це перемішуємо. Спочатку у шейкері. А тепер шейкуємо. Переливаємо наш келих в фліте. І вгадай що? Додаємо ігристе? Додаємо ігристе. Мені здається, ой, який міцний коктейль буде. Вже хочеться скуштувати. Мені дуже цікаво. Це ще раз трошечки перемішуємо, але все рівно тут бульбашки, мені здається, це зайве. Зайвий рух. Вичавлюємо ефірні масла з нашого лимону. І прикрашаємо все це цедрою. І ось, будь ласка, French 75. Я вже просто лечу на дегустацію. Ух, що тебе чекає? Я не знаю. Ну що, всім привіт! Андрій нас сьогодні переносить у 1915 рік. Так, і там, як бачиш, знала, як пити. Так, це точно, але скуштуємо. Може, це смачно? І не міцно? Ой. Кислий, сухий, але не міцний. Ну, так, але в мене таке пішло, знаєш, пішло. Як то там казали, що віддача буде як в тої гармати, напевно, що так. Завтра зранку подивимось. Мені сподобався смачний, з кислинкою, сухий, прикольний коктейль. Прикольний, але я більше на смак відчувала ігристе, аніж джин. Ну так, його тут більше йде.
Але класно. Угу. Мені сподобався. Так, я спочатку думав, що зараз буде, але ні, він такий лайтовий, я би сказав. Лайтове, але все одно, знаєш, що будь-башки завжди дають своє. Ну так, багато таких не вип'єш, або зранку будеш... Мати головний біль. Так. Ну, для мене такий досвід був вперше, куштувати саме такий коктейль. Я ніколи не змішувала в одному келиху джин і ігристе це 100%. Може, за один вечір таке і було, але не в одному келиху. Ну, непогано. Непогано, мені прям сподобалося. Але ж все одно, знаєш, як та стара класика, хоча і відносять цей коктейль до типу сучасної класики, він все одно для мене такий просто як класика, бо вони там завжди намішують купу алкоголю і прикривають це все гарною вуаллю. Типу, я такий п'ю собі коктейль з ігристим, а насправді то там ще й джин, і якщо випити парочку, трійку, або навіть більше, то вже зрозумієте. Ви кажете, більше трьох не варто. Не варто, я теж так думаю. Ну, а в принципі, непоганий коктейль. А на цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за перегляд. Пишіть, чи куштували ви такий коктейль, або, може, знаєте якісь коктейлі, які дуже схожі на цей, з якимось іншими інгредієнтами. Пишіть, ми залюбки приготуємо, скажемо свою думку. Так, до нових зустрічей. Па-па. Па-па.